14 липня 2015-го першим підірвався 24-річний Роман Личак. Через 40 хвилин – 31-річна Надія Андрухів. Гранати F1 підклали просто під двері дільничих пунктів. Обидва інспектори могли померти будь-якої миті. У жінки є множинні пошкодження тонкої кишки, є пошкодження нижніх кінцівок і є пошкодження лівої нирки. Був доставлений мужчина віком 24 роки з місця події з множинними осколковими пораненнями верхніх і нижніх кінцівок живота і проникаючим пораненням лівої орбіти. Гроші на лікування інспекторам збирали всім миром. Про повернення на роботу тоді ніхто не думав, тільки б живими залишились. Надію відправили лікуватись до Ізраїлю. Перша операція головна – це на нозі пластика нерва. Друга операція – це є на кишківник. Мені потрібно сховати кишку, бо вона в мене виведена. І третя операція – це є на палець. Будемо надіятися на краще. Лікарі роблять все неможливе. Хлопці з міліції допомагають коштами, медикаментами. Ну, все, що можуть. Ну, і ще би хотів подякувати тим людям, які пересилають кошти на наші рахунки, що не байдужі до нас. Десятки операцій та 7 місяців важкої реабілітації. Роман практично не бачить на одне око і ходить з милицею. Надія з протезом замість ноги. Повернення на роботу обоє дуже чекали. Для цього долають неможливе, але завжди з посмішкою. Тепер я працюю на 5-му поверсі і кожного дня ходжу пішки на свою роботу. І це вже в порядку. На даний момент мене болить нога, бо тільки зняли з нього апарат. Ну і око турбує, скажімо так, бо бачу 30-40%. Прочитати я бачу, ну, нормально. Так само за комп'ютером теж можу читати. Ну просто, ну, деколи буває, можливо, що забагато, то я просто роблю якийсь там перерив, ну, щоб віддихнули очі. Столи Надії та Романа тепер стоять поряд. Робота нині хоч і не ризикована, але відповідальна. Обробка документів і прийом скарг. Поблажок новим працівникам тут ніхто не робить. За мою історію так, щоб люди після таких тяжких поранень, ви самі знаєте, що було з Надією, скільки операцій вона перенесла і в дійсності вернулася в стрій і надалі хоче працювати, таких не було. Вони працюють в даному відділі на рівні з іншими інспекторами і до роботи ставляться, як і інші працівники, добросовісно. Особливого ставлення до себе не дозволяють і самі особливі інспектори. Співробітникам одразу дали зрозуміти – жалість тут недоречна. То було спочатку, в перші дні, як ми прийшли, давай я тобі каву зроблю, може тобі, давайте я кружку помию. Я сказала, що я не потребую, я себе можу обслуговувати сама повністю. Єдине, що ми зразу попросили, я і Роман, щоб до нас ставилися так само, як і до звичайних працівників. Попереду у Романа і Надії ще одне випробування – переатестація. Зізнаються, хвилюються, адже фізичні нормативи здавати їм буде важко. Переатестацію вони будуть проходити, вони бажають її пройти. Так мені доповідали наші кадрові працівники. Що стосується фізичних навантажень, я думаю, що ми обійдемося і без цього в даному випадку. Ось що вже пройшло випробування, так це дружба двох інспекторів. Надія та Роман переконують, після вибухів вони як риба з водою. Тому впевнені, разом подолають і переатестацію. Ситуація, яка з нами сталася, з Надією, нас дуже загартувала. Ми тепер будемо підтримкою один одному в будь-якій ситуації, ну, які буде ситуація роботи. Єдине, що засмучує колишніх дільничих, так це те, що справа щодо вибухів так і не зрушила з мертвої точки.